зараз іде великий обман людей, коли фактично грабуючи пенсіонерів, грабуючи трудових людей, позбавляючи їх права на отримання пенсії, називається пенсійною реформою. Будь-яка реформа, чи то пенсійна, чи то медична, чи то освітня, чи то земельна, аж скільки в нас реформ цих розвелося, будь-яка реформа – це те, що можна на хліб намазати. Це те, що дає позитивний результат. А коли в результаті реформи людина втрачає право на отримання пенсії, втрачає свою землю, втрачає можливість вивчити свою дитину чи полікуватись, то яка це реформа? Це перетворення нашої нації на сервісну, обслуговуючу націю, коли позбавляють нас майбутнього, позбавляючи людського капіталу, знання, здоров'я і головне – це нашої землі. Що стосується пенсійної реформи, так званої реформи, тому що це не реформа, а це фактично, треба говорити, покриття дефіциту, зменшення дефіциту пенсійного фонду за рахунок зменшення кількості людей, які мають право на отримання пенсії. 15 років треба було страхового стажу, і в 60 років ти можеш виходити на пенсію. Тепер 35 років страхового стажу, і якщо в тебе нема 35 років, значить ти можеш вийти на пенсію тільки в 65 років. Одномоментно, в одну ніч, з 31 грудня на 1 січня 2018 року сотні тисяч людей втратять право на вихід на пенсію. Їм треба додатково буде 10, 15, 20 років працювати, щоб отримати цю пенсію. Оце і вся реформа. Міністр казав, може докупити. Да, докупити, якщо буде за що. Прикметно, що за цю так зване, за позбавлення людей, українців, трудових людей права виходу на пенсію голосували не лише провладна коаліція, а й олігархічні групи і Батьківщина. Нехай Юлія Тимошенко поїде людям і пояснить, чому вона голосувала за те, щоб позбавити українців права отримувати пенсію. Наша команда зареєструвала альтернативний законопроект. До речі, Батьківщина альтернативно не зареєструвала. Ми разом із моїми колегами, депутатами, зареєстрували альтернативний законопроект пенсійний, який передбачає дві мети. Перше – це справедливість нарахування пенсії. Тому що сьогодні хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. І це абсолютно неправильно і несправедливо. І тому ми пропонуємо таку формулу нарахування пенсії, коли вона залежить від стажу роботи, від умов роботи. І друге, коли нам говорять про те, що із листопада місяця будуть підняті пенсії, це так само обманюють людей, тому що можливості підняти пенсії є вже сьогодні. В результаті підвищення вдвічі мінімальної зарплати з нового року, це ми наполягали, ми за це голосували. Наші колеги з Батьківщини, до речі, не голосували за підвищення зарплати. От там, де треба вдвічі підняти зарплату, вони не голосують. А там, де треба підняти пенсійний вік і страховий стаж, Батьківщина голосує. До речі, мільярд гривень вони проголосували і виділили на зарплати прокурорам. Мільйони людей в Україні без роботи, а вони, провладна коаліція, Батьківщина і Опоблок, голосують і мільярд гривень на зарплати прокурорам. Ми вважаємо це аморально. Прокурорам і суддям получать по 200 тисяч гривень зарплати, коли мільйони людей не знають, як звести кінці з кінцями. Пенсіонерам на пенсії не дали. Багатодітнім, інвалідам, чорнобильцям не дали. Кажуть, грошей немає. А прокурорам додатково мільярд на зарплати. Батьківщина, Опоблок і провладні фракції проголосували. Так от по пенсіях. Є в результаті підвищення мінімальної зарплати, є додатково 12 мільярдів гривень у бюджеті пенсійного фонду. Отже, ці пенсії можна було підняти вже сьогодні, осучаснити їх, перерахувати для військовослужбовців, для людей з великим трудовим стажем роботи, а також для півмільйона людей, які не мають необхідного страхового стажу і тому отримують пенсію 949 гривень. Ми пропонуємо її встановити на рівні не нижче прожиткового мінімуму, 1500 гривень. А трудова пенсія, щоб мінімальна в Україні була 3000 гривень, а далі за кожен рік роботи і залежно від умов роботи, плюс 1% до пенсії за кожен рік роботи. Оця так звана пенсійна реформа, кажуть, позбавляє пільгові пенсії. Хто такі пільгові пенсії? Це вчителі, це лікарі, це шахтарі, металурги, матері з 5 дітьми, хіміки, які мали механізатори, які мали право пільгового виходу на пенсію. У них забрали це. Прокурорам, суддям залишили. Тобто судді, прокурори мають спецрежим нарахування пенсії. Наприклад, суддя отримує 300 тисяч гривень зарплати. Плати пенсійні внески і суми 43 тисячі. Усе, що вище від 43 тисяч до 300, пенсійні внески не платить. Потім виходить на пенсію, отримує пенсію 90% від зарплати, яку отримав. Але сплачував внески, єдиний соціальний внесок, лише і суми 43. Хто покриває цю різницю? Роботяги прості, колгоспники, вчителі, лікарі повинні сплачувати пенсії суддям і прокурорам 90% від їхньої зарплати. Про роботу прокурорів ми пропонували це прибрати, на превеликий жаль, цього не підтримали. Тому ми
вважаємо, що це не пенсійна реформа, а це позбавлення мільйонів українців права виходу на пенсію. Ми будемо боротися, щоб захистити інтереси людей, щоб вони мали право виходу на пенсію. І ключове. Але стисло, будь ласка, тому що купа інформації, повинні все вкласти. І ключове, я думаю, те, що ми говоримо, надзвичайно важливо людям. Без жодного сумніву. І ключове, для того, щоб людина, коли виходить на пенсію, отримала нормальну пенсію, треба зарплати піднімати. Сьогодні в Україні 4 мільйони людей отримують мінімальну зарплату. Коли вони вийдуть на пенсію, вони будуть отримувати таку саму копійчану пенсію. Тому на відміну від Опоблоку, Батьківщини і провладної коаліції, які піднімають зарплати прокурорам, ми зареєстрували законопроект про те, щоб встановити нову мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць.